По-перше, у цьому році сесія Южненської міської ради була здебільшого звітною. Так, депутатам представники профільних структур розповіли про те, що було зроблено у 2019 році та які є плани на 2020. Наприклад, звітувала Лариса Михайлова, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». В рамках її доповіді стало відомо й про те, що втілять уже найближчим часом. Мова йшла про відеоспостереження по всьому місту. Мер наголосив, що дану програму потрібно реалізувати до початку курортного сезону. Окрім того, депутатів зацікавило, яким чином варта бореться з порушниками правил благоустрою, в тому числі й тими, хто паркує свої авто у невідведених для цього місцях. Протоколи передаються або за місцем проживання порушника, або в Южненську міську раду, або надсилаються за місцем його реєстрації. У прошлому році я не працювала і статистику цю, на жаль, не вели. Зараз ми почали вести таку статистику, в нас вже є протокол, у цьому році порушники отримали штраф. Відзвітувала і соціальна сфера. Так, за словами начальника управління праці та соціального захисту населення Наталії Монастирської, всього у 2019 році було передбачено понад 3 мільйони гривень на підтримку жителів міста, що її потребують. Більшу частину коштів виділили на одноразову матеріальну допомогу людям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, онкохворим та іншим. Всього 365 осіб одержали в 2019 році одноразову матеріальну допомогу, яка складала від 1500 гривень до 40000 гривень. Все залежало, розглядалося питання на координаційній раді, розглядався пакет документів на кожну особу і всі заяви опрацьовані. Не обійшлося на сесії і без обговорення ситуації навколо створення ОТГ. Деякі депутати, певно не знаючи, що згідно із законом рішення про об'єднання громад ухвалює Кабмін, опираючись на перспективний план місцевої ОДА, знову і знову намагалися розхитувати ситуацію. На це у Володимира Новацького, мера Южного, була ґрунтовна відповідь. Це рішення приймає не міська рада, міста Южного, а приймає Кабінет міністрів. І для того, Кабінет, це не гарантія, що Кабінет міністрів прийме рішення, те, з яким ми вийшли, однозначно. І так рішення по всій Україні, а не тільки по одному місці. Варто зазначити, що сесія у Южному була довгою – понад 4 години з перервою на 20 хвилин. За цей час певні депутати виразили недовіру електронній системі голосування. Тому під час другої частини засідання обранці голосували як раніше – підняттям рук.